Містечерез одну з основних автодоріг у Бело-Оризонті обвалився на автобус, вантажівки та легкову машину. Інцидент стався в той час, коли рух на дорогах дуже інтенсивний. Загинуло водій рейсового автобуса. Всі обставини смерті іншого загиблого поки що невідомі. У вантажівках, за попередніми даними, людей в той момент, коли машина розчавила гігантська залізобетонна конструкція, не знаходилось. На місці падіння мосту працюють рятувальні бригади. Понад двом десяткам людей надано медичну допомогу. Бело-Оризонті – одне з бразильських міст, де проводяться матчі чемпіонату світу з футболу. Півфінал має відбутися наступного тижня, а зараз всього за 3 кілометри від стадіону працюють рятувальники, які розбирають завали.